Зіграє стандартні положення. Готує Савчук подачу. Подача верхом. Чудово. Намагається вибити м'яч Суслов. Пробивають гравці молоді. Ще раз пробивають. І м'яч залітає в ворота ЛНЗ. Верхова боротьба. Так, передача в карний майданчик ЛНЗ. Голкіпер грає надійно і вибиває м'яч кулаком. Форвард Заруба Владислав. І лівий захисник. Як відзначитися голом. Невдала активна боротьба відбувається в карному майданчику і пробиває м'яч за межі карного. Ще одна подача і ось вже верхова боротьба. Восьмий номер, ключник на свого партнера. І ось чудова комбінація і удар. Знову момент із правого флангу. Удар. Удар у виконанні гравців ЛНЗ. Поки що. Що ж, з моментом. Є момент у Заруби. Так, в центр. Заруба. Передача. І удар! Прямо в фланзі. По лівому фланзі. Коломієць Захар. І далеко. Задалеко. А ні, дістає. І немає кому пробити в карному майданчику. Пробігають всі. Подача. Грає на виніс кулаком. Новік. З ударом. І ще удар. Не вдається акцентовано влучити, віддати йому м'яч. Так, Деркач. Киряєв. Ключник. Можливо, буде удар. Це прострільна передача і трошки невдало. І виходять. Ух, чудово. Не поспішали пресингувати його. Це невдала передача в центр. Нефеченка. І ось уже удар. І